слів замало, Рафаело. Сніжно-біле, вишукане, легке. З Рафаело ви даруєте ніжне серце, оповите невагомим кремом та запорошене кокосовими пластівцями. Рафаело замість тисячі слів. У 2004 році підприємствам житлово-комунального господарства дозволили відключати газ і тепло злісним неплатникам. Розрахуйтеся з боргами в цьому році. Горміл. Три дні та глистам кінець. Що він мені подарує? Піраміду? Діамант? Дзвіночок? Фереро Роше. Цей подарунок запам'ятається надовго. Нечувана пропозиція від DCC. Підключись до 31 грудня на пакет безлімітний лише за 79 умовних одиниць. DCC. Коли здається, що все скінчилося. Я не зовсім розумію, о чому йде річ. Коли здається, що звір у пасті. Не варто довіряти очам. Я тебе зарою, хлопче. Сезон полювання триває. Спасибі. Вечером. Рівно о 20:40. Это круто. Щодня з понеділка по п'ятницю на телеканалі Тоніс. Спонсор показу – торгова марка «Княгинин». Чого бояться злочинці? Що їх викриють? Що посадять до в'язниці? Що про все здогадається дружина? Де? Ні. Більш за все, злочинці бояться потрапити у чорний список інспектора Феррарі. Дивіться детективний серіал «Чорний список» сьогодні на телеканалі Тоніс.